Муз. справжній радіочасопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз», муз. версія 2.1 на на Києві. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Kyiv Фем, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах і я щаслива знову повернутись в цю студію після лікарняного і скажу вам: бережіть себе. Корона короною, але бувають ще різні неприємні штуки, які можна вхопити цією холодною осінню. Так що дбайте про себе і бережіть себе. Власне, сьогодні в студію я вирішила запросити музиканта, якого дуже часто ви можете почути на нашій хвилі, і в якийсь момент я побачила його треки в нас в плейлисті. Зрозуміла, що я абсолютно нічого не знаю про цього артиста. Тому сьогодні в моїй студії в гості до мене прийшов толочний. Привіт, тобі, добрий вечір, Євген Толочний сьогодні з нами, Жень. Тим, хто як я були не в курсі взагалі, але. Дуже багато тебе чули, зокрема на Києва Фем. Розкажи мені, зокрема, як ти прийшов до музики і як стався той переломний момент в житті, коли ти зрозумів, так музика це те, чим я хочу займатись. Oh, дуже цікаве питання. Ну, по-перше, я дуже вражений і дуже приємно вражений тим, що музика. А, Толочний лунає на Київ ФМ, мені дуже приємно. Особисто а, з останнього альбому пісня Вечірній Київ, про яку ми ще поговоримо. Ну, Сподіваюсь, що вона, що вона звучить. А, стосовно музики, мені дуже приємно, що у вас є така передача, де можна проговорити про музику і поговорити про молодих артистів, і про не дуже молодих. А, стосовно як все починалося, все починалося насправді із з, з пісні. І мені здається, а, Перший, перший візит е, до, до свого бажання такого, отримати е, навички гри на гітарі, і мені здається, потім все почалося. Я, я почав просто писати пісні. Вони були не дуже класні, а, але в пісні, які я писав, вони в принципі призвели мене, привели мене туди, де я є. І, е, Кожен раз, кожна пісня, яку я писав, кожен там виступ, в якому я приймав участь, він був мені здається таким маленьким кроком, який приводив мене до тієї якості, яку я отримую зараз, яку я, яку я дуже люблю, і я дуже вдячний всім, хто приймав участь у останній платівці. І мені дуже приємно, що вона а, має відгук аудиторії. Чи не було в тебе сумнівів, коли робив оці маленькі кроки у творчому напрямку, скажімо так, тому що е, ну, побутує думка про те, що там, митець, художник це завжди бідна людина. І часто в нас артисти ну, не те, щоб боятися ступати, але принаймні люди вагаються і завжди є якийсь е, план Б. Тобто, якщо з цим не вигорить, я там умовно піду на завод працювати. В тебе є план Б? Чи для тебе музика це основний напрямок діяльності, на який ти поставив все і зрозумів, що так, музика це те, чому я хочу присвячувати весь свій час і весь свій ресурс? Угу. Ну, це до речі, дуже цікаве питання, особливо у стосовно е... зараз. Карент такого часу, в, яку, в який насправді мені здається дуже багато людей е, замислилися про, про, свій, про свій напрямок. Що стосовно мене, е, насправді, що б я не робив е, паралельно з музикою, музика завжди залишалася зі мною. І навіть тоді, коли були дуже важкі часи, і здавалося, що все йде не так, як хочеться. Е, до речі, це дуже, дуже, така, дуже такий тонкий момент. Е, Особисто альбом, який вийшов, вийшов саме зараз, де ви є, він почався з пісні Весна і час, коли я записував цю пісню, це був дуже скрутний час для мене. Стосовно всього насправді не тільки музичної кар'єри, не тільки а, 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 особистого життя а, і в, в принципі всіх напрямків майже. І я можу сказати спасибі вищим силам за те, що навіть у самий скрутний час з'явилася сама прекрасна музика. І це насправді дуже велика магія, тому що дуже часто я писав музику, не перебуваючи у скрутному становищі, не перебуваючи у проблемах, та писав якісь ліричні пісні про, про любов, яка мене дуже хвилює. А в той момент, коли мені було дійсно дуже погано, з'явилася найпрекрасніша музика, яка пройцює щастя, як на мене, і магію. І от, і от це для мене найбільший дарунок, який мені завжди дає музика. Не боїшся, що е, це може стати якимось таким е, проблемним моментом, коли тобі для написання нової класної пісні потрібно буде це страждати. І в тебе буде відчуття, що поки немає цього страждання, то музика виходить не класною. Насправді, насправді, е, за останні роки е, я розумію, що зараз в нас така. Е, Такі часи, які дуже змінюють наше життя, змінюють наші звички. Але незважаючи на те, е, я розумію, що багато з музикантів е, або змінили свої звички, або е, стали дуже продуктивними за останній час. І я так само е, на але насправді я вибирав, обирав цей напрямок і зважено е, дотримувався напрямку писати новий альбом до того, як е, почалася пандемія і. Ми просто працювали минуло минулий рік дуже багато, і насправді ми написали альбом, де ви є. Ми написали ще декілька пісень, які не війшли в альбом, і які вийдуть наступного року. Ми написали ще один альбом насправді, і він зараз ще в роботі. І мені для мене особисто минулий рік він став дуже таким особи, особливим, тому що мені здається, всі люди замислилися над тим, що саме ми робимо, куди ми йдемо. І що буде далі? О. Я тобі скажу і теж багато говорила нашим слухачам про те, що я для себе людей десь могла поділити по такому критерію, як хто відносився до 20-го року. Або до вакцинації, це зараз окрема та тема. Так, я погоджуюсь з тобою. Це зараз такий дуже класний Не будемо маркер. про це говорити. Але от стосовно карантину, саме в 20-му році, коли нас всіх закрили, і ми тотально сиділи вдома. Потім, спілкуючись з людьми, мені було цікаво, як хто до цього ставиться. І були люди, які говорили, як погано, що та за це закрили, ми не виходили з дому, там нічого не бачили. А були люди, які говорили про те, що це був класний час для переосмислення. Це був класний так. час подумати, щось написати, щось нове створити. Тобто люди, які змогли цей час використати для себе, я так розумію, ти відносишся до цієї когорти? так. Так, так, так. Ну я можу сказати, по-перше, я не знаю, чому можливо, я один це відчув, але коли почалася пандемія, я не відчув не знаю майже нічого, ніж якесь відчуття дежавю. Тому що. Мені здається, 14-й рік в Україні був майже таким самим. Але то був наш особистий смуток. І він був, мені здається, набагато гірше, ніж те, що відбувалося в минулому році, незважаючи на те, що багато людей постраждало від цього. Але відчуття, що все накривається, але просто в усьому світі, мені мені це здалося навіть. Трошки легшим. Е, і тому мені, в принципі, не було так важко, тому що я розумів: ну, блін, що робити, це можливо, це просто наша така, наша така доля щось Ну, Я насправді е, підвищив свою продуктивність минулого року. Це правда. І насправді, е, зараз, е, коли вже все так. Трошки балансує між е, локдаунами, відкритими е, кордонами, е, відпочинком, який ти можеш собі дозволити, можеш полетіти куди завгодно, зараз майже. От. І е, повністю якимось локдауном, там, вакцинацією, і не знаю, я все одно думаю про те, що ну, що ми будемо пускати далі? І... Повно ідей, і насправді дуже багато музики, яку ми ще не, не записали. Тому подивимося, як це буде далі. Мені здається, просто треба йти йти, а далі вже зрозуміємо, куди ми дійшли. Клас, трошки згодом поговоримо про твій новий альбом, але хочу ще тебе запитати на таку вічну тему, як ми вже зачепились за карантин. Зокрема, ну я переглянула якісь свої стосунки і спілкування в загальному з людьми. Я якось подивилась трошки з іншого боку на людей. В тебе як взагалі? Тобі з людьми, зокрема, з незнайомими, легко, важко спілкуватись. По-перше, а по-друге, чи можеш. Окей, я зараз зі своєї колокольні сужу. В мене є в житті кілька людей, таких, знаєш, чекпоїнтів, які я розумію, що десь вони на моє формування дуже сильно повпливали. І після спілкування і знайомства з цією людиною я. Серйозно змінилась, тобто вони на мене повпливали. Чи є в твоєму житті такі люди, яких ти можеш пригадати, і ти розумієш, що ці люди на тебе серйозно повпливали? Ну і в загальному, як тобі комунікації з людьми? Це тобі легко дається, це тобі важко дається. Чи можеш ти черпати якесь натхнення від спілкування з іншими людьми? По-перше, хотів би, щоб в моєму житті було більше людей, які мене... Мотивували, або, можливо, казали просто щось. Тому що, як на мене, я завжди ця людина. І я дуже часто ловлю себе ловлю себе на, на думці, що е мені здається іноді, що я дуже багато часу це вит витрачаю для своїх близьких друзів. А вже ж е я переосмислив те, що відбувалося е у минулому році, і е зрозумів. Кожен рік це розумієш, якось по-новому вже ж. А, я просто зрозумів, що відносини між людьми, між близькими це просто те, що ми маємо робити. Це якась така робота, яку ти маєш робити просто для того, щоб. Ам... Підтягувати е, нові звички і зміни, які стаються з людиною просто кожного дня. Ми всі, ми всі міняємося кожен день, просто саме зараз. І треба це е, тримати в голові. Бо ми завжди думаємо, як же... ці люди вони ж були такими, а от зараз вони такі інші. Ну, це нормально. Тому е, я дуже стараюся е, приділяти е, близьким людям своїм час. Настільки є, наскільки в мене це, цього часу вистачає, мені, а вже ж іноді мені бракує е, якихось близьких людей, е, сподіваюся, вони мене чують. Але нещодавно в мене був день народження, тому я отримував багато повідомлень і вітань, тому мені здається, я якось так наситився цим. Порцію відчув, від, відчув, так, так. І для мене це дуже такий приємний при, приплив ем, уваги. Особисто ще й після виходу альбому. Це дуже приємно було почути ем, класні такі слова від людей, від яких ти дійсно цього чекав. Клас, клас, дякую. Е, далі слухаємо, ти говорив про те, що новий альбом починався з треку весна. Правильно. Ну, от його далі пропоную послухати. Розкажи нам ще кілька слів про нього, власне, про пісню, яку ми далі будемо слухати. <рес> Весна. Ну, по-перше, це пісня про зустріч, це пісня про кохання. Насправді я ем, дуже багато ем, думав з приводу того, що, що у альбомі, мені здається, не мають бути пісні всі про якісь відносини, про кохання. Саме тому я створював пісні ем, якось виключно. Ем, я не міг просто не звернути увагу на цю мелодію, на цю, на цю тематику. Пісня просто з'явилася сам, самостійно за декілька, за декілька годин. І це була така перша ластівка, після якої я відчув, що це буде альбом, і це буде новий напрямок, який я хочу для себе ем, обрати. Тому що попередній альбом він був дуже дуже виключно. В, е, він був. Е, він був інший. І зараз, як мені здається, це ренесанс до, просто до, до музики, яку я дуже хотів, дуже давно хотів робити, але чомусь не робив. Оце так розказав. Мені нема що додати. Далі толочний з піснею весна на Києва ФМ. Про. Друзі, це вечірнє шоу про муз. мене звати Іра Ганах. Сьогодні в мене в гостях толочний. Зокрема, говоримо про новий альбом, пісню, з якого ми щойно слухали. Е, я чула дуже багато схвальних відгуків щодо твоєї нової платівки, прям таких захопливих коментарів з приводу того, що вона зроблена там дуже Серйозно? якісно, дуже класно. Правда, ну і цьому підтвердження, те, що твої треки залітають до чартів різних стрімінгів. Спитаю банально і просто: в чому твій секрет? секрет. Тому що не багатьом вдається одразу так видати альбом, і щоб багато людей сказали, що він класний, ну і власне стрімінги тут не підтасуєш, чесно кажучи, для мене це була несподіванка. І ем, я насправді поклав дуже багато зусиль для того, щоб зробити для того, щоб зробити цей альбом. І якщо подивитися на ретроспективу. Альбом, який я випускав, їх вже, це вже четвертий. І е, я можу сказати, що спочатку все починалося із живого виконання, тобто це був живий колектив, це була група, і це був такий челендж для того, що будь-якому хлопцю, мені здається, хочеться мати рок-бенд, як, в якому грають його найближчі друзі. І це стиль життя. Е, потім це була. Трошки такий заход на електронну музику і музичних продюсерів, з якими я працював, і мені дуже сподобався цей досвід, з'явилася пісня Твоє ім'я, яку я дуже люблю, яку дуже ціную. Я вважаю, що це найкрутіша лірична моя пісня. Але е, коли, е, коли, коли, коли ми випустила випустила альбом, і я зрозумів, що Мені здається, що щось змінилося у мені після якихось таких скрутних часів. Я зрозумів, що треба, треба просто робити. Мені здається, те, що ти дійсно дійсно цінуєш і любиш, а не те, чого від, чого від тебе очікують. І як на мене, від мене завжди очікували музику, в якій я буду страждати, співати про любов до дівчат. І це буде якась така параноя. А потім я зрозумів, що треба просто робити музику, яка буде дарувати людям щастя, і, і в, щоб в цій муз, музиці була справжня магія. І я поставив для себе таку ціль і от, почав писати альбом. І дійсно, мені здається, що, що ем, секрет заключається в тому, що майже всі. Інструменти, які звучать в альбомі, я писав сам. От. І для, для того знадобилися роки, ем, роки просто практики. І, ем, може, може, це і були й муки, але ем, це, цього було достатньо, для того, щоб для того, щоб зрозуміти, що дійсно треба для того, щоб створити музику, яку, яка буде повністю тебе відображати. І це може зробити. Артист, творець, як можна, як завгодно можна цю, це, його називати. І якщо це людина, якщо ця людина має план, то як на мене, вона і має все робити, тому що ти ніколи не зможеш віддати у своїй думці людині, яка має це для тебе записати. Тому що ти, ти сам маєш це знати. Це особисто про мене. І мені здається, саме тому ця платівка вийшла. Такою, такою справжньою Ну, і от, маючи цей, ну, це непростий досвід, записати всі інструменти на альбомі самостійно. Всі. ну Більшість. Ти будеш практикувати це надалі? Чи ти для себе це спробував, зрозумів, що так, це класно працює, але це колосальна робота, і все-таки надалі будеш старатись вчитись делегувати. Мені здається, це вже такий досвід, від якого дуже важко. Це, це не потребує, не потребує а, дій, в яких, в яких ти це делегуєш. Тому що ти вже працюєш як продюсер, ти сам продюсуєш свою музику, ти її створюєш і ти сам відповідаєш за ту якість. Насправді сама велика, величезна причина, з якої я ем... почав це робити сам. Це, це людський фактор. Тому що я зрозумів, що я не можу довіряти а, людині запис музики, коли людина не думає про запис. Або не думає так, як я, або не. don't care like me. Mm -hmm. І а, це насправді стосується дуже. Це, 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 це стосується дуже таких. Глобальних речей е, у музичній індустрії в Україні, по-перше, це а вже ж стосується е, мотивації музикантів е, і е, їх місц місце знаходження у проектах і те, як, який час вони приділяють е, цій музиці. Я просто зрозумів, що зараз я не можу дозволити собі музикантів, які зможуть проводити зі мною настільки багато час, часу, навіть не зважаючи на те, що я можу і маю. Собі дух, силу і ем, енергію для того, щоб їх мотивувати. Але це буде не той результат, бо я завжди буду чути, що людина десь, десь missing. Mm -hmm. <с> і коли я це зрозумів, і а це були такі дуже це були шишки. От, і коли це я це зрозумів, я просто зрозумів, що я не можу чекати на там найкращого гітариста, мені треба просто взяти це і записати, от і все. Я не можу чекати на басиста. Незважаючи, що на цей альбом, я дійсно хотів ем, попросити своїх друзів прийняти участь. Але той час, який я приділяв запису, коли я їздив на студію, і це були і вечір, і ранок, і ніч, і я просто розумію, що ні, жодна людина на це не погодилася. І саме тому мені здається, тому що такий величезний ем, такий ефорт, який е, робить людина для того, щоб. Спродюсювати, зробити цю платівку по шматочкам. ну, Команда, вона має на це витрачати дуже багато часу. І мені здається, це треба робити десь далеко в лісі, подалі від людей, на протязі ну, дуже такого великого проміжу. Ну, Великий проміжок часу має бути для того, щоб це зрозуміти. Ти знаєш, я дивлюся на тебе, особливо на твій вираз обличчя, коли ти розповідаєш про цей альбом, який. Ти мало не власноруч зібрав Майже. По, по пазликах. Власне, я і розумію, і бачу, що переді мною сидить ну, людина, яка розповідає про своє таке дітяще. Тому, так. друзі, тут як мінімум з поваги і цікавості, варто всю платівку послухати на стрімінгах. Е, вона має назву «ДВЄ». воє? А ще хотіла тебе запитати. Насправді ти багато говорив про те, що тобі важко було б віддати комусь іншому зіграти ту чи іншу партію. Я б віддав би. Ну але принаймні не хотілось. Хотілося це довершене звучання зробити самому, бо ти розумів, що хтось не зможе так, як ти не зовсім. Ну але не завжди. Ну окей, приблизно окей. Ти взяв окей. цю важливу місію на себе: зіграти так. все самому. Ем... Оце уявлення ідеального звучання в своїй голові. Ти мав тому, що ти так його собі нафантазував. Чи ти е, готувався, знову ж таки, до створення цього альбому, слухаючи інших артистів, mm -hmm. там, рівняючись на закордонних зірок або, навпаки, там, до зірок 60-х, умовної, там, Латинської Америки. Як в тебе це відбувалось? Тому що, знову ж таки, спілкуючись з музикантами, я десь для себе зрозуміла, що великою такою прогалиною є? На етапі створення класної музики відсутність бекграунду. Тобто, люди мають собі в голові якусь ефемерне уявлення музики, яку вони хочуть створювати, але от Бекграунд, оцей про те, яка взагалі музика є в світі, яка була популярна колись, яка популярна зараз, як ці мотиви перегукуються, переосмислюються. Тобто для мене я от помітила цю таку велику прогалину. Як в тебе було? Ти вчився багато, ти читав багато, ти слухав багато музики, чи навпаки все, що ми чуємо в тебе в альбомі, це твоє авторське, те, що до тебе там прийшло з музою. Мені здається, що будь-який музикант поглинає дуже багато музичного матеріалу. І я не, не виключення. І я можу сказати, що так, а вже ж в мене є дуже багато артистів, які мене надихають. Але ем, мені здається, зараз, коли я дивлюся на час, який я, ем, який я провів е, у роботі над альбомом. Uh, і насправді стрімінги, які дуже круто відреагували на реліз, uh, і за що мені дуже приємно, um, мені здається, все почалося саме з цього. І я в якийсь момент просто я зрозумів, що um, мені дуже подобається напрямок. Я не можу зараз конкретизувати, як саме він називається. Я просто почав збирати плейлист із музики, яка мені дуже подобається. яка мені подобається, Як воно звучить. Мені подобається, як саме звучить голос. Мені подобається, які інструменти там і як вони записані. І це почало просто якось об'єднуватися в якусь стилістику. І особливо після того, як з'явилася пісня-весна, з'явилася пісня Елей наступна. Я почав розуміти, що це, це воно. І... У мене ніколи в житті не було такої, такої м впевненості в тому, що я роблю насправді, тому що завжди це були експерименти. А вже ж, це теж був експеримент, і це є великий експеримент. А, але з такою впевненістю, як зараз, я, мені здається, не робив музику. Тому що завжди це була. Ну, окей, в тебе є якийсь трек-лист пісень, ти вибираєш найкращі, ти, як і усіх, там. Перевіряєш на концерті, опитуєш своїх друзів, колег. Але зараз я просто робив майже, майже все, записував майже все, все, що створював. А вже ж було дуже багато різних варіацій, як у будь-якого автора. Але стосовно того, що надихало, повертаємося. Авжеж, і зараз для мене дуже такий великий показник, а, що ну я ніколи насправді не, не ганяюся за трендами, і про це є там пісня. Одна. А, я дуже хотів би, щоб музика, яка яку я роблю, вона щось змінила і щось залишила після себе. Це культурна цінність. Оце за, за, це, за, за, заради цього. от. Я роблю музику для того, щоб залишити щось після, це, після себе. і мені здається, для у цьому велика цінність. А стосовно того, що зараз тренди і чим надихаюся, мені дуже приємно зараз, що виходить, до речі, післязавтра, виходить новий альбом Андерсон Пак та Бруно Марс Sonic, який називається, і мені дуже приємно, що такий стиль, в якому як на мене. Робиться альбом і лунає альбом толочний, де ви є? Як на мене, мені дуже хочеться вірити, що це дуже схожі стилі. Але то, що така музика існує, навіть е як е бісайд сайд проект навіть як експеримент, для мене це показник того, що я, е я не один. І я дійсно хочу робити музику, яка. яка... Яка надає людям відчуття магії. Я слухала тебе і згадала тезис, я слухала в одному подкасті, і ведучі говорили про те, що, ну, якби такий умовний успіх приходить до людей в тій справі, коли вони керуються думкою не про те, як заробити бабла, а про те, щоб своєю справою зробити світ трошки краще. До того ніж він був. До них. І, власне, ну мені здається, маючи в голові таку думку, яку маєш ти, і створюючи таку музику, ми й маємо результати в тих самих чартах стрімінгів і в, ті, в тих же ротаціях на Києву ФМ. Далі пропоную послухати пісню, де ви є». Розкажи про неї трохи. Окей. Okay. Де ви є? Це пісня насправді теж одна з таких перших ластівок. Чесно, навіть не можу не можу згадати, яка саме там була там перша, перша. Мені здається, що весна. Де ви є? Це пісня про друзів. І це, це така дуже для мене велика несподіванка. І мені здається, після цієї пісні я зрозумів, що. Окей, можна не пісню про любов. Це... Можна писати пісню про друзів, можна писати пісню про те, як нам круто проводити час разом, про те, е як саме я маю кричати, закликати своїх друзів для того, щоб провести разом час. І як на мене, декілька декілька, е декілька фраз у цій пісні дуже відкликаються. Е Станом на, на сьогодні. Э, стосовно ми сховалися подалі від людей, я не знаю, чому це так, чому мені, мені ця думка прийшла до голови. Не, не розумію, але де є, це напевно пісня? Такий меседж для, для людей, які і саме тому називається альбом, де є? Це насправді такий меседж до аудиторії, то саме де. Де є люди, які, а, яким подобається саме така музика, де є люди, які не втратили а, відчуття того, що музика має, має нести якийсь позитивний вайб. Тому що, як на мене, дуже багато зараз музики, яка несе агресивний такий флоу, в якому. А вже ж теж класно відчувати себе дуже впевнено, можливо, а, дуже так брудно, грязно. Але. Як на мене, в моєму дитинстві музика була дуже доброю. І, а, а добрих пісень, мені здається, зараз дуже мало. Ну Тому, я впевнена, де ви є? що ця пісня знайде сьогодні свого слухача. Толочний далі на Києва Фем. Ви слухаєте Києва Фем. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І толочний сьогодні в мене в гостях ще раз тобі привіт. Добрий вечір. Говорили дуже багато про музику, про творчість, і знаєш, в мене в голові от постійно крутиться одне питання: ти не страждаєш від синдрому самозванця? Самозванця? Так. Да. Um, не чув ніколи про таке, я ні, а обов'язково чув, але <гум> я не розумію в чому контекст зараз. Самозванець, що це значить зараз. Ти говорив багато, що ти працюєш над своєю музикою особисто. Це твоє таке дітіще, яке ти просто випликав, народив. Я, наприклад, дуже критично ставлюсь до своєї роботи, і мені дуже важко приймати компліменти на адресу саме своєї роботи і визнати, що. Та я молодець. Так, я зробила велику і класну роботу. Тобто, в моїй голові, це завжди ну, ти... мені пощастило. Ну, я нам ніби не сильно <звучать> напряглася. Как... І оце от постійне відчуття всередині, що ти десь зафілонив. Хоча ти насправді приклав дуже багато зусиль для того, щоб зробити цю роботу, і ти її направду зробив добре, але. Дозволити собі назвати себе класним, це в голові інколи складно. Mm, ну мені здається, це дуже так ем, відносно, відносне поняття. Ем, По-перше, що стосується ем, матеріалу, ну, напевно, я, я просто провів дуже, дуже багато часу у роботі над матеріалом. Я провів дуже багато часу у роботі над іншими матеріалами, над якимось е, там. На роботі у роботі на сцені, у роботі на студії. І, як на мене, я дуже багато слухаю музики зараз, і я дуже стараюся слухати те, що виходить зараз в Україні. Мені так не здається, я розумію, я розумію цінність, і я розумію, що саме має якість. А вже ж, я можу зробити краще. А вже ж, якщо в мене буде. Це або там щось інше, це, це дуже відносні поняття. Але я точно знаю, що ця музика класна. Я точно знаю, що ця музика має звучати на українських радіостанціях, тому що я, тому що я чую, що саме лунає на, на цих радіостанціях. Але я не та людина, яка буде доказувати комусь, комусь щось. Так, якщо мене спитають, я скажу, що так, це дійсно треба послухати. Це дійсно має культурну цінність наразі. Але я не, буду, я не буду людей. Я не буду змінювати думку людей, або якось кидатися їм в очі. Це от точно не про мене. Мені набагато спокійніше перебувати у своїй ролі, у ролі музиканта. І тому я ніколи не кажу про те, що я там артист чи хтось. Я музикант, і я роблю музику. Це. Це те, що я дійсно роблю добре і я роблю результат. І цей результат, який я зараз зробив, я точно впевнений, що він має конкурентну спроміжність у на ринку зараз. Але я скоріше от, про цю впевненість. Ти завжди її мав. Тому що ну, я десь про такі е, ментальні і психологічні штуки тебе запитувала. Е, бо мати таку впевненість дійсно в роботі, яку ти робиш, це багато чого вартує. Люди роками на терапії сидять для того, щоб прийти до усвідомлення, що вони молодці і роблять якусь класну справу. Ти завжди мав цю впевненість в собі? Чи були якісь переломні моменти, коли ти були прийшов ставши? За... Вони за зараз я. Вже ж я не можу сказати, що на мене не впливає, коли не знаю, там не відповідає мені, наприклад, там якась інша радіостанція і не каже там, типу, ой, ви знаєте, або нічого не відповідає. У мене була історія, коли я ви... коли я записав альбом Серце з краю», і це була робота, ну, яку я вклав, також дуже багато е... своєї уваги, часу, енергії. І для мене було принципово звучати на основних радіостанціях. І коли я. Така була історія, я не буду називати, яка сама радіостанція це була. І коли я отримав а, цей альбом, я прийшов до людини. Не прийшов, а написав, написав навіть, зателефонував написав, що, будь ласка, послухайте, вот, ось цей альбом, і він має звучати. Він має, тому що це дуже якісно. І я отримав відповідь: Ні, він не буде звучати. Ну, просто не буде. Я, я спитав, що ніяка пісня не буде. Ні, ніяка. І... А, я розумію, що можливо 3-4 роки назад тому я, я можливо якось змінив свою думку. І я, це можливо якось похитнуло моє ставлення до того, чи це дійсно те, що я маю робити, чи це добре, чи ні. А потім я просто став, змінив своє ставлення до цього і я зрозумів. Що я не роблю музику для того, щоб комусь сподобатись. Я роблю музику для того, щоб. Для му... Це як е, три мушкетери. Я дірусь, тому що я дірусь. От саме тому ви можете це слухати, ви можете це не слухати, але в якийсь момент ви не зможете це ігнорувати, тому що воно просто є от і все. І я розумію, що є дуже багато людей, які можу, можуть ставитись критично до нових артистів або до існуючих. Можна це робити просто подкастами 20, 24 на 7, Але ем, як на мене ем, цей, е, цю енергію, яку ти вкладаєш, і якщо ти розумієш, що ти робиш це не для того, щоб комусь сподобатися, ти знімаєш відео не для того, щоб попасти на музичний телеканал, ти пишеш пісню не для того, щоб вона лунала на радіо, а для того, щоб її почули люди. Зараз а вже ж це є для того, є стрімінг. Для, для того ти можеш бути почутим, ти твоя пісня буде завантажена, е, ти можеш розказати своїм друзям про те, що вона є. А вже ж, якщо твоя музика вона якісна або вона виходить в якийсь дуже зручний час, е, її можуть е, для неї можуть зробити промо, і ця пісня попаде в якийсь там плейлист і її почують більше людей. А вже ж це не ті цифри, які ми зараз отримуємо в Україні, і це взагалі інша тема. Але ні, я не сумніваюся, тому що я, я знаю для чого це роблю. І е, момент сумніву з приводу оцінки якихось другі, інших людей. Ну най воно буде ну, щось цього. Я хочу кожному нашому слухачу і, напевно, собі особисто побажати такої ж впевненості у своїй роботі, у своїй зайнятості, як в тебе. Бо це так. направду, дуже надихає. І так було назавжди. Хочу робити роботу з таким же запалом і бути впевненою в тому, що я роблю класну штуку, і вона точно так. Е, на останок ти обмовився краєм слова, що. Чи то записаний є вже ще один альбом, чи він вже в роботі? Насправді він записаний. Насправді він записаний. Але, чесно кажучи, це, це взагалі інший експеримент. Мені здається, зараз не час не місце для того, щоб про це розказувати, тому що це не контекст. Але це було питання продуктивності: чи продуктивно пройшов минулий рік. Так, продуктивно, тому що ми написали багато музики. Е, я скоріше хотіла запитати про те, що окей, зараз вийшов альбом, він є на стрімінгах, він розриває чарти, він в ротаціях. Подіваюсь. Але щодо майбутнього матеріалу, він вже десь скоро чи ні, ми зараз заслуховуємо той альбом толочного, який є на стрімінгах, і слухаємо те, що маємо. А, насправді є така невеличка. Невеличка, коротше, така м, деталь. Насправді, пісень мало бути вісім. Зараз вийшло сім пісень, а в нас виникла там невеличка така м, невеличкий нюанс. Одна пісня у нас загубилася. І мені здається, вона загубилася не просто так. І е, е, насправді. Е, ми просто подумали про те, що ну, так просто сталося. Ми, ми вже не можемо це повернути. І не будемо ем, додавати цю пісню е, у альбом. Вона просто вийде окремо. І як на мене, вона, вона така дуже-дуже дуже добра, дуже така щаслива пісня. Вона називається Моя мала. І е, е, вона про дівчину, яка. яка... Якось безкінечно кидає е, свого хлопця, потім знову повертається, але все одно в цьому є якась така іронія, і е, мені здається, це найкращий привід для того, щоб е, цю пісню видати на, е, на 14 лютого або на 8 березня. Буй, байдуже. Е, е, просто якось я так подумав: окей, можна зробити це наступного року. Заінтригував, тоді вже чекаємо до 14 лютого. Надію, що в ближчу дату. насправді, я коли, коли відправляв релізу. відправляв пісні е, у день релізу, я відправив цю пісню, але я не знав, що вона не буде завантажена. Угу. Ага, якщо ти відправляв, значить вона в нас точно є. і Май Можна бути. буде її послухати. Окей, наостанок слухаємо пісню Вечірній Київ. Розкажи нам трохи про цей трек. Ну насправді е, історія така, я. Я дуже люблю це місто. Насправді це не моє рідне місто. Але зараз е, я, я розумію, що не можу повернутися в своє рідне місто. Для того, для того є об'єктивні причини. І я з Києвом дуже давно, вже майже 13 років. І з цим міст, містом в мене дуже багато спогадів. В якийсь момент я відчув те, що. Це, це місто, в якому я прожив майже половину свого життя. І е, коли я зрозумів, що мій шлях лунає вже до подолу, я живу на подолі. І це величезний подарунок долі, коли я знайшов квартиру, де я зараз саме живу. Я зрозумів, що немає. Ну, в мене таке є велике щастя, я хочу віддати цю дань своєму місту і поділитися з іншими, наскільки це місто мені дороге. І я сподіваюся, що в мене це вийшло. Я дуже хотів би, щоб Київ транслював цю пісню багато, багато-багато разів. Можливо, я дуже сподіваюся, щоб ця пісня залишиться в серцях, у пам'яті. У головах е, у людей, які цінують наше місто, які, які дійсно хочуть, щоб воно ставало кращим. Я вчора дивився е, е, інтерв'ю з нашим мером. Я сподіваюся, що колись, коли ми знімемо там можливо відео на це, на це на цю пісню, він зробить репост або зніметься у кліпі. Мені б було дуже приємно. Не знаю, чи багато пісень про Київ, але як на мене, ця пісня вийшла дуже добре. Ну, все. Далі тоді слухаємо пісню «Вечерній Київ. Женя, дякую тобі, що ти знайшов час. Це було неймовірно цікаво. І чекаємо тебе в студії Київ -ФМ» з новими релізами. Дякую, гарного вечора. Це було вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Про муз». справжній радіочасопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз, про -муз. версія 2.1 на Києв ЕФМ.